Ну що ж, друзі, у нас другий поєдинок, другий матч, якому грав Поваляєв, Кирило Поваляєв, Іван Колєснєв та Іван Мельничук. Тому поєдинок обіцяє бути дуже-дуже цікавим. Ми подивимось, як зіграють команди. Група здоров'я в атаці, непоганий момент і гол! Забувають. Можуть цікаво грати. Зараз момент добування. Гол. 18 номер. 18 номер. Олексій Шестополов на четвертій хвилині. Після передачі від Максима Царка. Ще ж 1-1. І можливо зараз 2-1. Будь ласка, дуже швидко. І рахунок 2-1. 2-1. Ці непогані передачі, можна спробувати зараз. 2-1 вихід, удар! Не забувай. Момент, і залишається м'яч. Відволіться група здоров'я, непоганий момент, може забити. Удар! Рахунок поки 2-1. Футболісти Аврора Тім 2. Один за полами, 2-1 за рахунком. Перехоплення футболістів. Енд, можна забути. Занімуючи і пробувається. Не забув, о, команди група здоров'я та футболісти Аврора Тім 2 в атаці грають між собою група здоров'я, а Олексій Шестопалов єдиний м'яч поки забув за Аврору Тім 2, яка зараз хватає здоров'я, момент і забувати класно, удар, рятує, рятує. І можна реалізувати вихід 1-1 і момент забити, я забуваю, все ж таки футболісти група здоров'я. Так, от перша команда, перший раз, перша команда грає. Ну, футболісти, група здоров'я, непоганий зараз момент, і не забуває, добування є. Знову немає голу. І гол з боку футболістів групи здоров'я, п'ятий. Забиває все ж таки футболісти Аврора Тім 2, 9 номер. Що ж, вітаємо вас на турнірі ось таким от матчем 3-3. Чи заслужено перше? І як вам суперник, це друге? Ну, дивіться, на рахунок рахунку 3-3, я думаю, що він нас не задовольняє. Ми очікували на перемогу, звичайно. Можливо, очікування організаторів і всіх учасників турніру, судячи з назви нашої групи здоров'я, були зовсім інші, але, я думаю, показали клас. Багато було сумбуру, тому що поганий був збір, погана організація в нас в команді всередині. Але, я думаю, на наступні матчі ми будемо прибавляти. Команда «Аврора Тім 2», звичайно, дуже сильна.
сильна, хороші виконавці, тримали в нас цілий матч на прузі, але ми дисципліновано захищалися, вибігали в контратаки, тому, думаю, план на гру виконали. Група здоров'я, в яку лігу хоче потрапити і в яку планує десь грати? Де ви грати плануєте? Ми, чесно, плануємо потрапити в лігу, яка буде відповідати нашій силі, щоб ми могли показувати результат і не позорно програвати. Ну, знаєте, от по цій сьогоднішній грі я побачив, що група здоров'я така, от такий колектив, який може дати бій. Є і деякі виконавці, які можуть зробити гру, але, от як на мене, вам не вистачило в кінці якоїсь, не знаю, дещеці психологічної, от в такої не втоми, а чогось стійкості, можливо, так? Звичайно, не вистачило психологічно, трошки втратили дисципліну, втрачали в непотрібних моментах м'яч і тому давали додаткові шанси супернику. Вони ними скористалися, вони також молодці, тому що до цього вони їх не реалізовували. Помилок було достатньо протягом і першого, і другого тайму, але в кінці помилками суперник скористався, тому відповідно 3-3. Для мене дуже класно, коли такі команди приходять. Я сподіваюся, що група здоров'я покаже класний футбол. Обов'язково.